привіт! Мене звуть Євген. Сьогодні будемо тестувати світлодіодні туманки на автомобілі. Це модельки AMS, Cyclone, DriveX. А ні, Cyclone, ось DriveX. Вони схожі просто-напросто, я їх перепутав. А от Infolight не перепутаєш, тому що він реально відрізняється. Висота лінзи над столом трошки нижче. Якщо отак порівнювати, ось бачите, десь 120 мм там. То ці у нас вже там 135, 136, плюс-мінус. Ну, от бачите, різниця в випуклості самої лінзи. Давайте тестувати, їх ставити на стіл. Я собі для туманок ось таку штуку вирізав зручну. Ну і перша у нас в черзі буде лінза Infolight. Туманка у нас має декілька видів дротів. Ось такий у нас блочок іде драйвер. Достатньо масивний, але в принципі за бампером, як завжди, місця там вистачає. Красний, червоний і чорний дроти у нас це ближнє світло. Ось так під'єдную. І споживає у нас туманка 29 майже Вт на холодну. Давайте поміряємо люксметром. Ось таке світло має дана туманочка. Достатньо рівномірно, широко світить. Відстань, як завжди, 3 метри 30 см до цього хрестика. І під самим верхом, під самою СТГ у нас 4600. Дальнє світло у нас під'єднується двома дротами, білий та коричневий. Нічого складного, вони достатньо довгі, тобто можна там їх подовжити паяльником, до фари під'єднати і буде паралельно клацати з дальнім світлом. Ну, ось таке дальнє світло у нас в туманці. Взагалі я не розумію, навіщо воно там потрібно. У нас от 4500 це ближнє, і також у нас і дальнє світло. Тобто ось тут у нас йде вже спад. Тобто це 2-3 тисячі люксів для дальнього світла, це взагалі можна не під'єднувати. Я не бачу, наприклад, сенсу. Лишні дроти тягнути, підпаюватися до жгутів на фарах, лишні з'єднання робити. По суті, це нічого не вирішить. Багато хто, мабуть, зі мною погодиться, що дальнє світло на машинах, якщо воно окремо, то туди простіше поставити потужну якусь LED-лампочку. І взагалі багато хто каже, що йому і галогенового дальнього світла вистачає. А от у всіх проблеми з ближнім світлом. Ну от заміряли дальнє світло, переходимо до наступної туманки. Без різниці, вони всі однакові. Ну давайте Cyclone розпочнемо. Аналогічно підключаємо нашу туманку. 21 Вт. Тепле дуже світло. Ну, я б сказав 4300. Ну, от бачите, під верхом в самому центрі у нас 2200 люксів. Тобто тут у нас йде ось такий розподіл світла. Тобто трохи нижче у нас тут 4200 ось. Якщо ми беремо нижче, ось на цю першу червону мітку, тут взагалі вже 800-900 люксів. Ще нижче у нас тут взагалі 500 люксів. Беремо під оцією міточкою 1902. Третя міточка отут з краю у нас 500, 700. Ну, якось так. Так, споживання в дальньому у нас 32 Вт. Ось таке у нас вийшло світло. Ну, дальній тут достатньо непогано. 5,5. $5400, $5500. Так, наступна туманочка у нас DriveX. підключаю і дивимось. Так, споживання у нас в режимі ближнього світла 21 Вт. Нічим це не відрізняється від циклоновської туманки. Але колір туманки у нас білий. Тобто реально він біліший і відрізняється. Але форма світла точно така сама. У нас яскраво виражена гаряча пляма. Ось так зроблю по центру. Але колір у нас біліший. Не знаю відео, наскільки воно там передає. Але по відчуттям таке нейтральне біле світло. І знов таки, під верхом у нас 2-3 тисячі люксів, а донизу у нас трошки зростає. Ось тут якась полоса у нас є 5200, 5. Тобто білі туманки трошки яскравіші у нас, близько 5. Але це дуже вузька у нас зона з такою яскравістю. Ось перша жмітка у нас 1500, остання мітка у нас вже 600. Перша справа мітка у нас 3100, друга мітка у нас вже 700 люксів. Дальнє світло у нас підключається аналогічно, білий та жовтий дроти. Полярність у нас, я так розумію, без різниці. Зараз перевіряю це. Так, без різниці у нас полярність. Споживає у нас туманка 29 Вт. Все аналогічно. Так, і подивимось люксметром, що у нас вийшло. У центрі у нас 5360 люксів. Достатньо яскраво. Так, це яскравіше, ніж на Infolight. Але не набагато. Різниці в 500 люксів ви очами, мабуть, і не замітите. Ніякої ширини у нас тут нічого не додалося. Тобто, по суті, основна маса площі, яку вона заповнює, тут у нас 700-800 люксів. Тобто ось така гаряча пляма. Підключив туманочку від АМС. Все аналогічно. Червоний і чорний дріт – це ближнє якби світло. 21 Вт споживає, нічим не відрізняється від DriveX. Світло я вже виставив. Воно також білого кольору. Все виглядає абсолютно ідентично. DriveX. Так, ну тут у нас 6600. Несподівано. І ось тут під верхом у нас 3000 люксів. Тут у нас 4. Трошки нижче там. Ну, це кругла пляма. А тут у нас 600 люксів. Тобто все, що ось нижче цієї яскравої плями. Тут у нас 6, тут у нас 1700. А тут у нас 570. Багатьох цікавить, а будуть вони сліпити чи ні. Скажу так, поки вона чиста, туманка, коли не грязюкою забилась там знаружі скло, ось вона вище дає 100 люксів, вище СТГ. Я прямо ось у центрі міряю. Ось так. Ну, 110-100 люксів. Ось так ви хотіли подивитись? Ось я. Трошки нижче. Раз, і вже сліпе. Раз. Відрізає шторка всередині лінзи світло дуже різко. Тобто ніяких засліпів не буде. Хто там каже, що колхоз, там не колхоз. Колхоз – це біксенон в Жигулях. Коли ставлять, ото колхоз. Так, підключив дальнє світло, як ви можете бачити, 33 Вт споживає. Ось таке у нас світло дальнє. І дуже непоганий результат показує, 6900, але де? Під носом. Ось у нас туманка, центр. Ось тут буде показувати 20, ну, це на 20-30 метрах. Ну, непогано, я думаю, непогано. Вище у нас йде одразу спад. 3, 2400. Так, і так, лінзи у нас АМС. Ось АМС у нас. І ось у нас DriveX. Тобто, як ви можете бачити, ніякої особливої різниці. Ну, АМС трошки яскравіше. Ми і по люксметру це бачили, в принципі. Ось так ця туманка світить. Заповнює весь двір. АМС трошки яскравіше. Якщо я присяду і буду тримати на рівні туманок. Ось, наприклад, дві туманки. Ну, ось так от, двір 23 метра. Ось так воно буде світити. Тобто, якщо їх якось настраювати, от вбок, то ось ці плями у нас будуть засвічувати. Ну, зараз вмісто DriveX візьму циклоновську ще туманничку. Так, вони ідентичні, але у циклона є відмінність – це колір. Так, ось я взяв циклоновську туманку. Циклон Fog 4300К написано. І АМСна туманка. І зараз вийду на вулицю і подивимося, як воно світить. Так, ну, як ви можете бачити, ось це у нас циклоновська туманочка. А це у нас АМСовська туманочка. Ширина у нас ідентична, але колір відрізняється і яскравість. 4300К у нас від циклона. І це у нас АМС. Циклон АМС. Циклон АМС. Ну, не знаю кому як, але мені білий колір подобається більше, ніж жовтий. Можливо, я і помиляюся, але реально я світла більше бачу. От зараз ще лампа потухла. Можна різницю побачити. І знов таки по ширині. Якщо ми будемо дві туманки ставити на машину, от я їх рознесу трошки в сторони. Ну, як їх настроїти? Або посередині, або ось так, дві плями робити, або... Ну, це дуже дивне розташування туманок. В принципі, пляма розмазується на дорозі, якщо я присяду ось так. Ось одна туманка, ось друга туманка. Ось така ширина. Так, ну, тепер залишився у нас Infolight. І так, ось у мене світить в лівій руці туманка від Infolight. Рівномірне світло. Як бачите, я її вліво-вправо. Це нам дозволить настроїти туманки без особливих плям. Тобто не буде плям у нас посередині, і воно плавненько синхронізується з штатним ближнім світлом. Так, ну і ось наша туманка від АМС з акцентованим гарячою плямою. Ось так це виглядає. І ось так від Infolight. Тобто, да, вона трошки тускліша, але світло більш рівномірне. То якщо отак от порівнювати дві туманки поряд, бачите, АМС такий пучок буде на асфальт давати. Ну, можливо, це і перевага буде в туман, На жаль, зараз туману немає. Тут треба, не знаю, мені здається, що більше рівномірне світло, його тут, в принципі, і так буде достатньо. Хоча ось, бачите, як випалює добре. Ну, буде дві колії. І, тобто, наприклад, тут, якщо туманку, бампера ж не всі перпендикулярно, буде складніше настроїти АМС-овську туманку, щоб вона світила більш паралельно якось. Туманка від Infolight дозволить, ось я її рухаю вліво, вправо, а світло у нас засвічує весь двір. Тобто її легше буде, от якщо я, наприклад, поверну голову наліво, бачите, у нас ширина якби міняється, але двір, в принципі, освітлюється весь. То якщо я візьму АМС-овську туманку, у нас складніше. Тобто, кому потрібна ширина, то Infolight, кому потрібна пробивна яскравість, ось так, прямо на асфальті у нас калюжі википають, то от АМС. Ми знаємо, що АМС у нас робить гарячі штуки, недавно тестував їхні лампочки. АМС Ultimate, кому цікаво, заходьте, дивіться обзорчик. АМС Infolight. АМС, це зараз я присів, щоб було якби більш реалістично. Пишіть ваші коментарі, кому вам яка туманка більше подобається, чи ось з таким світорозподілом, чи з більш широким ось таким. Ще зроблю один нестандартний тест на довжину дрота. Ну, хлопці мене зрозуміють. У кого довший дріт, ну то і круче, якби, дивіться, ось реально Infolight, наскільки довший дріт. Це у нас АМС. Та ці всі однакові, середньостатистичний європейський.